Друзі, радий вас вітати, на зв'язку Євгеній Лебідь, і ми рухаємося далі. В нас вже була з вами лекція номер 0 – планування. І ми обговорювали там, як планувати і що потрібно робити перед оформленням транспортної компанії і перед етапом, якщо ви хочете стати перевізником. Сьогоднішня лекція саме про оформлення компанії. Проговоримо про те, що потрібно вибирати, чи ТОВ, чи ФОП, який банк потрібно перевізнику вибирати, так? Потрібна печатка перевізнику чи ні? Де орендувати офіс, де орендувати базу перевізнику? Тобто все це будемо сьогодні проговорювати. Без цього ми не зможемо рухатися з вами далі. Якщо вам цікавий такий формат, то з вас лайк і підписка на канал. Тому що я бачу, що вам цікавий цей контент, і для мене це мотивація робити його далі. Тому що ми цей канал з вами створюємо разом. Якщо я не бачу від вас зворотнього зв'язку, то буду думати, який новий формат тестити для того, щоб нам було цікаво з вами робити щось, що буде корисне всім. Також хочу сказати, що ці лекції, котрі ми зараз з вами проходимо, вони потрібні тим, хто хоче стати перевізником самостійним чи відкривати транспортну компанію. Перед тим, як ви хочете відкрити транспортну компанію, то в будь-якому випадку вам потрібно прийняти рішення. Ви будете відкривати ТОВ, чи ви будете рухатись як ФОП. Тобто ТОВ – це товариство з обмеженою відповідальністю, чи ФОП – це фізична особа-підприємець. Тут в першу чергу, що вам потрібно вибирати, залежить від того, яка у вас стратегія розвитку вашої компанії, так? Це ми обговорювали до цього. І питання в тому, який вже у вас є досвід. Тут важливо сказати, що кожен з вас є унікальною людиною, у вас є унікальні навички, унікальні ресурси і унікальні цілі. Тому тут немає ідеальної відповіді для кожної, але я розповім там декілька прикладів в залежності від того, що б я рекомендував вам вибирати. Дивіться, якщо ви купляєте взагалі першу вашу машину, і у вас немає досвіду ні в логістиці, ні в бізнесі, ні в транспорті, то я би вам радив відкрити ФОПку, це мінімальна історія, ви можете це відкрити там за 40 хвилин через Дію в електронному форматі, без якихось проблем, це робиться дуже просто. І в такому форматі, які є плюси? Перший, ви швидко це відкриваєте. Другий момент, вам просто це адмініструвати. Тобто, навіть якщо ви не будете брати в аутсорс бухгалтера, так, то ми кажемо про те, що ви навіть це можете робити самі. Чому? Тому що налоги дуже прості. Все, що прийшло на рахунок, 5% відняли, це податок і питань нема. Ну, це так звучить дуже просто, але коли ви будете це дізнаватися, це дійсно не також і важко. Наступний момент, ви швидко зможете знайти бухгалтера, і це буде коштувати невеликих коштів. Наприклад, наразі, там, якщо у вас буде там, 1-3 машини, це може бути там, 50-100 доларів в місяць, що ви будете витрачати. І моя вам порада, якщо ви не маєте досвід в бухгалтерській справі, так, то 100% беріть бухгалтер на аутсорсі, щоб не наробити якоїсь біди, щоб потім не було проблем у вас з контролюючими органами. Ось, тому тут і, наприклад, вам простіше, коли ви купляєте машину. Наприклад, ви машину можете купити на себе, як на фізичну особу, тобто вантажну машину, я маю на увазі, це може бути чи тягач, чи півпричіп, чи просто вантажівка, в залежності від того, що ви хочете купляти, з чим будете працювати. І в такому форматі ми кажемо про те, що коли машина вже оформлена на вас, техніка, так, то це автоматично значить, що вона оформлена на ФОП. Тобто тут немає балансу, не потрібно ставити на компанію, тут все набагато простіше. І це ідеальний формат, коли вас там до 3-4 машин в вашому автопарку, і це зі старту. Якщо, наприклад, у вас вже є досвід, і, мінуси, перепрошую, забув про мінуси казати. Звичайно, мінуси. Не всі компанії, з ким ви будете працювати, вони захочуть працювати з ФОП. Але, я скажу відверто, це тільки крупні якісь компанії чи корпорації. Тобто 80% ринку з вами будуть комфортно працювати, якщо у вас буде ФОП і жодних проблем там глобальних не буде. Але ви все ж таки втратите ці там моменти, так, там 15-20% ринку. Другий момент, у вас не буде так званого бренду, ви не будете його розвивати. Чому? Тому що у ФОПа немає назви, тому що у ФОПа є тільки ваше ім'я, по-батькові, так, і все. Тобто ви не зможете придумати назву компанії, там Трансромашка чи щось таке, що там 10 років буде як бренд розвиватися, і всі буде, це буде впізнаваний бренд. Так, це є реальна проблематика.
І це якби ключові такі моменти, ну, що ми можемо там з вами обговорити там за 2-3 хвилини. Що стосовно товки? Тут наступна історія. А, по ФОПки, я забув ще сказати, що ФОП – це ваша власність, 100% у вас не може бути партнерів. Якщо ми кажемо про ТОВ, то тут ситуація наступна, що вам це буде більше коштувати, тому що, щоб оформити ФОП, вам все ж таки, я б радив наняти юристів, витратити там якихось $100, вони вам все оформлять, цю компанію. Хоча, скажу відверто, коли, наприклад, ми там робили проекти, тобто наша команда відкривала вже дуже багато транспортних компаній, то наразі через дію за 40 хвилин можна відкрити товку. Єдине, що ви тільки будете 2 дні чекати витяг, так? Але це електронному форматі ви все підготуєте і просто очікуєте. Нам, мабуть, по тому проєкту, що ми робили, там на наступний день прийшов витяг, і все повністю онлайн робилось. Ось, тому наразі можна і самому, але якщо у вас є досвід, розумієте про що, то відкриття трошки важче відбувається. Другий момент, те, що у вас можуть бути партнери, ви можете бути не єдиновласним власником так, компанії, а у вас партнери, ви можете там поділити 50 на 50, 30, 20, 40, як ви там поділитесь зі своїм партнером. І це, наприклад, важливо, коли у вас є якийсь інвестор, і ви вже з кимось робите цей бізнес. Наступний момент, якщо ми кажемо про товку, то більшість клієнтів, вони хочуть працювати з товкою, якщо у вас є там ПДВ. Але на старті діяльності я би не рекомендував цього робити, тому що адміністрування ПДВ і оплати – це дуже експертна така історія, і тут вам потрібен вже бухгалтер, не такий, що веде ФОП, а більш компетентний. І він більше витрачатиме час на адміністрування і здачу звітності по ТОВ. Тобто це буде вам і коштувати дорожче, але проблема навіть не в тому, що коштувати дорожче, а в тому, що дуже багато процесів будуть виглядати по-інакшому, і вам на старті це буде важко. Тому я би рекомендував, якщо ви тільки погринаєтесь в це, так, перший там етап, рік чи півтора, ви комфортно можете працювати на ФОПі. Але якщо у вас вже є досвід, ви мали якісь інші бізнеси, ви розумієте специфіку оподаткування, форми власності, юридичні аспекти, так, то можете одразу відкривати товку і там рухатися з 3, 4, 5 машинами і більше. Але в першу чергу ви повинні орієнтуватися, де ви є, на якому етапі, який у вас досвід і до якої цілі ви йдете. Ось це маленький нюанс, який котрий вам потрібно також розуміти. Рухаємося далі. Який банк вибрати перевізнику? Тут насамперед дуже багато нюансів, в Україні банків дофіга, скажу відверто. І тут в першу чергу вам потрібно розуміти, в яких напрямках ви плануєте працювати. Якщо ви плануєте працювати всередині України, то, скажу відверто, вам майже будь-який банк підійде, тут проблем жодних немає. Але, звичайно, функція банку, вона, ну, вже дуже проста для всіх, і розуміння, що прийшли кошти на розрахунковий рахунок, ви їх відправили, так, то не є проблема. Але програмне забезпечення є реальним конкурентною перевагою наразі. Чому? Тому що ви можете завантажити додаток в телефон і вже робити оплати навіть з телефону, і це не є якоюсь проблемою. То тут не всі банки мають такі опції. І тут лідером, я б сказав, є там Приват24, тому що там дуже багато плюшек, ви можете оформлювати все. Плюс цим банком дуже багато користуються компанії інші. І у вас платіж всередині банківської системи може проходити там за 5 хвилин. Якщо це інший банк, це може зайняти декілька годин, інколи днів, якщо є якісь проблеми. Що стосовно розрахункових рахунків, то тут 100% відкриваєте гривню, да, без цього ви не зможете працювати. Відкриваєте чи доларовий рахунок, євровий рахунок, чи можете відкривати мультірахунок. Це залежить від того, які перевезення ви будете робити. Якщо регіональні, вам це все не потрібно зовсім. Якщо ви хочете робити міжнародні перевезення, і ваші клієнти не резиденти України, тобто вони зареєстровані не на території України, а, наприклад, там, не знаю, в Польщі, Молдові, Угорщині, там, Нідерландах чи щось інше, вони 100% будуть вам платити в іншій валюті. І тут дуже вже багато з'являється нюансів. Тому що в якій валюті вони платять, скільки вони платять, відбувається не просто перерахунок коштів з одного рахунку на інший, тут вже з одного рахунку іноземної компанії, відбувається платіж на
транзитний рахунок. Після цього валюта продається. Ваш банк виходить з вашою валютою на торги і продає всередині вашої держави по курсу межбанку, який є. Але ми вже ці деталі розповідати не будемо. Це дуже багато, і ми не про це. У нас ще дуже багато на сьогодні тем, котрі хотілося б більш детально розкрити. Тому тут, скажу відверто, там всередині України там Приват24 чи Ощадбанк, ось так, вище криші. Якщо в міжнародному сполученні хочете, міжнародний банк якийсь, тут вибирайте самі. Але тут українські банки мають дуже гарний рівень стосовно програмного забезпечення. Рухаємося далі. Потрібна печатка перевізнику чи ні? Дивіться, це важливе питання з точки зору і клієнтів, і з точки зору процесів перевезення. Важливий нюанс, що не всі процеси в перевезення, вони ще оцифровані. Тобто, ви можете сказати, та в мене ФОПи, нева там печатки і тому подібне. Так, але якщо ви робите, наприклад, міжнародне перевезення, чи ви робите перевезення всередині України, то ваша печатка чи штемпель має стояти саме на ТТНці чи на ЦМРці. І це дуже важливо, тому що без цього ви не зможете зробити перевезення. Є, наприклад, якісь перевезення всередині України тому подібне, котре проходять вже по електронному формату повністю. Такі перевезення є і наразі інтегруються вже ЄТТН. Поступово це набирає обертів, але це маленький відсоток ринку. Тому наразі, якщо ви відкриваєтесь там зараз, то 100% я би радив вам отримувати печатку, тому що ще дуже багато є документу обігу паперового, і якщо машина, наприклад, їде там в міжнародному сполученні, що в якомусь другому форматі, то тут 100% потрібна ставити печатка, тому що, наприклад, в таких там державах, там як в пострадянському просторі, немає в міжнародному форматі електронного документу обігу. Тому тут печатка 100% потрібна. Я скажу відверто, в нас був такий один випускник на наших курсах, тобто коли він оформлював компанію, тобто він планував працювати всередині там України, а потім змінив свою стратегію і одразу прийняв рішення відкривати там компанію в міжнародному сполученні. Він не відкрив цю початку, хоча в курсі ми там розповідаємо це все, і потім такі, бляха-муха, чого ж я не зробив так, як ви казали? І в нього вже машина приїхала, вона там застрягла на неділю, тому що потрібна була початка, саме фізична початка, скани, нічого не підходило. І поки він там знайшов, куди відправити, а проблема в тому, що машина застрягла там десь в Німеччині, і в ЦМРці не було печатки. І вийшло так, що це відправляли. І це невеликий город. Тобто приїхала доставка спочатку там в Гамбург, потім через хаб якихось другий напрямок. І з-за такої маленької похибки, так, людина втратила дуже багато коштів, тому що, і клієнт такий, бляха, що ви так погано працюєте? І водій такий, тиждень простояв, не заробив грошей, так? Тому раджу вам, якщо ви не були в таких ситуаціях і ви тільки відкриваєте компанію, приходьте до нас на курси, ми більш детально проходимося по всім нюансам, тому що, я відверто кажу, на YouTube-каналі неможливо дати всю інформацію, тому що потрібно індивідуально спілкуватися, потрібно давати документи, потрібно показувати, як це працює на реальних прикладах. Тобто ми робимо реальні зустрічі, розбори, відповідаємо на питання. Звичайно, продивляємось якісь програмні рішення, з якими повинен працювати саме перевізник. Тому що без цього ви не зможете ефективно це все зробити. Тому тут, якщо є бажання, під цим описом є посилання – приходьте, подивитесь, якщо вам сподобається, як то кажуть, поспілкуємося на навчанні. Добре, спочатку ми з вами вирішили. Давайте рухатися далі. Далі будемо розбиратися, що стосовно офісу. Взагалі, потрібен офіс перевізнику чи не потрібен? Насамперед, я думаю, що кожен підприємець, якщо, так знаєте, покладе руку на серце, скаже, як це, в мене не буде офіса? А навіщо я бізнес роблю? Мені ж потрібно, щоб був офіс, щоб я прийшов, там люди щось роблять, все. Але я вам скажу відверто, що якщо ви спочатку починаєте бізнес, потрібно бути досить обережним. Якщо у вас немає досвіду взагалі, ви не в бізнесі, не в транспорті, не в логістиці, то ви в цілому не знаєте, як це все працює. Це перша проблематика. Другий момент. Ви не знаєте, яка ситуація на ринку. Це друга проблема.
І третій момент, ви не знаєте, а це вам сподобається, а буде у вас це виходити, тому що, скажімо відверто, виходить в тих, кому це подобається. Якщо вам це не подобається, у вас це не буде виходити. Тому тут я би рекомендував би не бігти одразу і таки, я зараз орендую офіс, в мене тут одна машина, вона зараз буде займатися там перевезеннями, заробляти мільйонів, не кваптесь. Чому? Тому що, давайте, пам'ятаєте, я казав у нульовій лекції, що потрібно, щоб ви змогли вийти на формат, коли ви почнете отримувати перші гроші. І зробити систему, котра приносить вам кошти. Потім її будете оптимізувати, офіс розвивати і тому подібне. Але спочатку потрібно вийти на перші кошти. Наступний момент. Можете ви працювати без офісу чи не можете? Якщо ви відкриваєте, наприклад, ФОПку, то фактично по документам ваше місце реєстрації є офісом. І ви можете працювати віддалено з дому, так, отримувати документи на пошту. Ваша машина може їздити, ви, звичайно, можете там на транспортних біржах шукати завантаження. Ми про транспортні біржі з вами поспілкуємося у наступних лекціях. Там дуже багато деталей, що стосовно як брати вантажі, де їх вибирати. Це ось така велика тема, без якої взагалі нереально стати перевізником, щоб, ну, заробляти кошти. Ось. І на першому етапі я б не рекомендував брати офіс, поки ви не отримаєте перші кошти. Тому що це важливий момент, і на старті потрібно оптимізувати ваші витрати. Без цього ви не зможете ефективно розвиватися. Я не кажу про те, що ви там накопили кошти, у вас там є $200,000, і ви такі, а круто, в мене офіс, я тут розкидуюсь, великі вікна, все прикольно. Ради всього святого. Якщо це ваші кошти, тратьте як завгодно. Але мої рекомендації є з того, який в мене є досвід. Я відкривав дуже багато компаній, і не тільки в Україні, і в Європі, і в СНД, і розумію, якщо у вас немає в цьому досвіду, краще рухатися поступово, тому що є маленькі нюанси, про які ви можете навіть не знати. Тому стосовно офісу з вами вирішили це питання. Наступний момент. Де орендувати базу перевізнику? І взагалі, навіщо потрібна база? Дивіться, по документах, коли ви захочете оформити ліцензію на перевезення чи міжнародні перевезення, вам 100% потрібен буде договір, де ви будете паркувати вашу техніку. Тому що це на законодавчому рівні потрібно, щоб машина десь стояла і була точка паркування. Тут дуже багато є різних нюансів, як це може виглядати і тому подібне. Але що би я вам порадив? Якщо ми кажемо, що ви тільки молода компанія, котра це поступово починає робити, то я би сказав би наступне, що спочатку орендуйте десь це місце біля великого підприємства, біля великої, можливо, транспортної компанії. Це для вас буде дуже вигідно. Чому саме я рекомендую такий формат? Ми так робили неоднократно, і коли, наприклад, до нас приходять з думкою, що як розвити транспортну компанію, чи є вже транспортна компанія, тому що в нас, як ви знаєте, є не тільки курси, але ми допомагаємо розвивати транспортні компанії, логістичні, тобто вибудовуємо процеси і дуже багато всього робимо. Якщо це вам цікаво, щоб розвити ваш бізнес, можете в описанні до цього відео подивитися, перейти. Ось, і якщо у вас одна машина, давайте будемо відверті, ви не зможете отримати дуже круті ціни на запчастини. Ну, тому що що ви там, 2-3 чи запчастини в місяць купляєте? Це не цікаво компанії, котра продає запчастини, тому що ви для них отакий маленький клієнт, купили ви, не купили, на їх бізнес це сильно не впливає. Наступний момент, це стосовно, наприклад, обслуговування, ТО. Вам потрібно кудись їхати. А я скажу відверто, порожній пробіг коштує дуже дорого. Це я не кажу, що для однієї машини. Яка різниця? У вас одна машина їздить, чи 10 машин їздить. Ви помножите цей порожній пробіг на місяці, на рік, і ви отримуєте дуже нормальну суму, яку ви просто втрачаєте. А коли у вас машина запаркована біля СТО, якоїсь великої компанії, звичайно, на старті ви можете повністю замовляти в них послуги. Другий момент. Ви будете платити за свої послуги тільки безнальною формою. Тобто, ми кажемо про те, що ви не будете вимивати гроші з безнального рахунку, робити в готівку, втрачати проценти якісь, так, потім оформлювати. Тому що якщо ви всі ці проценти порахуєте, це також ваші витрати. Навіщо це робити? І
Наступний момент, якщо у вас буде одна, дві, три, чотири, п'ять машин, то формат роботи буде однаковий. І вам буде це простіше робити з точки зору обслуговування, з точки зору одного підрядника, з точки зору об'єму, з точки зору там, типу автопарку. Тому що в цілому, якщо у вас вже є якийсь такий формат монопарку, то вам це буде дуже простіше. Другий момент – юридичний аспект, так? Тому що, звичайно, вам потрібно буде заключити договір на обслуговування машин, там, на ремонтні роботи, на оренду паркінгу, тому що без договору оренду паркінгу ви не отримуєте ліцензію, то, що я говорив вам раніше, тому що без ліцензії ви не зможете повноцінно працювати, і це моменти, котрі важливі з точки зору контролюючих органів, перепрошую. Ось. Також, що ще хотів в сьогоднішньому випуску проговорити, що буду готувати, бачу по вашій реакції, по лайкам і коментарям, що поступово вам заходить такий формат. І напишіть мені, будь ласка, що би вам було цікаво проговорити в лекції номер 2 вже, тому що, думаю, чи більше акцентувати увагу саме на чи купівлі техніки, тобто які машини купляти, де їх купляти, як купляти, тобто в якому форматі їх купляти, за які кошти купляти, так? Чи можливо більше поговорити вже про формат саме, бачите, збився трошки, чи трошки поговорити вже про формат заказів, тобто де брати роботу на машини, тому що машини повинні працювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це важливо. А що стосовно сьогоднішнього випуску, будемо фіналити. Радий був з вами поспілкуватися. На зв'язку був Євгеній Лебідь і побачимось в наступному випуску. До побачення.